Хмельницький технологічний фаховий коледж запрошує на навчання за спеціальностями менеджмент, маркетинг, харчові технології, галузеве машинобудування, комп'ютерні науки та автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології. Початок прийому документів розпочинається з 30 червня і завершується по 13 липня 2020 року. Вступні іспити на навчання – це українська мова та література, історія України або математика на вибір абітурієнта. Вступні іспити проводяться із 14 по 21 липня. І до 29 липня вже відбувається зарахування на навчання за базовою загальною середньою освітою. Подавати документи на навчання можна декількома способами. Це може бути особисто, приходить абітурієнт і подає документи у нас в приймальній комісії, або можна, зараз ці зміни знаходяться на затвердженні у Міністерстві освіти і науки, це може бути з шляхом заповнення заяви і подачі документів через електронну пошту. Електронна пошта буде прописана в наших правилах прийому, куди подавати документи, і таким чином вони надходять до приймальної комісії, ми їх реєструємо, але потім перед початком першого іспиту документи все одно мають бути подані до приймальної комісії. Детальнішу інформацію про всі зміни до правил прийому і про всі, і все, що буде в нас відбуватися, можна дізнатися на нашому сайті в розділі абітурієнту. Там буде повністю вся оновлена інформація, повністю всі дані, які будуть стосуватися абітурієнтів. І крім того, також запрошуємо всіх абітурієнтів, їх батьків слідкувати за нашими сторінками в соціальних мережах. Зараз у нас відбуваються онлайн дні відкритих від дверей по спеціальностях. От найближчим часом будуть це харчові технології, буде спеціальність, менеджмент, ну і так далі. Всі будуть по черзі, спеціальності будуть представлені. Тобто, реєструючись на сайті, ви отримуєте запрошення на цю відеоконференцію.